з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 57-й день героїчного спротиву нашого народу. Сьогодні чистий четвер, день особливої сили. І кожен з нас на своєму місці чистить українську землю від російських окупантів. Про те, як ми очищуємо нашу країну на різних фронтах. Далі. Постійні сигнали повітряної тривоги та обстріл ураганами прикордонної території. Вночі російські окупанти завдали удару системою залпового вогню по Зеленодольській громаді. Внаслідок обстрілу місцеві залишилися без води та світла. На щастя, обійшлося без загиблих чи поранених. Постраждав й об'єкт інфраструктури. У будівлі вибило шибки. Наразі фахівці вже відновили мережі електро- та водопостачання. Загалом ситуація в регіоні контрольована, техніки та живої сили ворога на території немає. Хлопці наразі комунальних служб, РЕС, газові служби, ДТЕК працюють на передовій. Вони, як окремий рід військ, виходять, виконують завдання, бойове завдання, відновлюють нам світло, газ та воду. І ми не відчуваємо з вами, що поряд іде війна. Дякую вам, хлопці, ви найкраще. На останній території Криворізького району все під контролем. Евакуацію зірвано. Сьогодні Дніпропетровщина відправила транспорт для евакуації людей з Нововоронцовської та Високопільської громад на Херсонщині. Туди поїхали 6 швидких та 10 автобусів. Карети меддопомоги рухалися з проблисковими маячками. Крім того, на транспорті майоріли білі прапори. У швидких були медики та представники Червоного Хреста. На шляху руху до них мали приєднуватися місцеві на власному автотранспорті. Але до пункту призначення автівки не дісталися. Попри попередні домовленості, рашисти не пустили гуманітарну колону через свої блокпости. Наразі евакуаційний транспорт повертається на Криворіжжя. Великдень в умовах війни. Цьогоріч так його святкують православні та греко-католики. Українці не можуть повноцінно взяти участь у богослужіннях вже третій рік поспіль. Спочатку заважав ковід, тепер денацифікатор Путін. Крім того, у РНБО заявили, що Росія може вдатися до провокацій на Великдень. Тож, чи варто цьогоріч йти до церкви, чи краще славити Бога вдома, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Навколо так багато біди, а в серці лють. Та віра допомагає українцям у боротьбі з ворогом. Пані Маргарита молиться і за перемогу України, і готується до Великодня. Каже, справ багато – спекти пасхи, пофарбувати яйця. Чекає на свято з надією. Я просто жду, що цей праздник принесе щастя людям. Закончится война, все будет хорошо. С надеждой, короче. Цьогоріч Великодня ніч на Дніпропетровщині буде вільною від комендантської години. Її скасовано з 22-23 квітня до 5-24 квітня. Таке рішення прийняла обласна військова адміністрація. Це значить, що у храмах правитимуть службу. Одночасно в ПЦУ наголошують, що до питань власної безпеки не слід ставитися легковажно. Особливо враховуючи, що російські окупанти не мають жодних моральних обмежень. Храми вони нищать, обстрілюють та руйнують. Тож на свято можливі провокації. Потом будут страстные Евангелия, будет изнесение плащаницы в пятницу, чтение царских часов. Там, ну, наверное, в условиях войны это все красиво, это все надо, но я би порекомендувала це все проводити, мабуть, в прямому ефірі. Велика субота напередодні Великодня – день страждань, смерті та воскресіння Христа. Цього дня віряни зможуть освятити свої пасхальні кошики. Настоятелі храмів закликають людей встигнути відвідати церкву завчасно. А до Великодньої служби можна буде долучитися онлайн. Богослужіння Православної церкви України в ефірі Національного всеукраїнського телемарафону «Єдиних новин» та на каналі UA Культура. Щоб наша країна победила врага, как Христос победил смерть, чтобы мы полноценно возродились, переродились, как Феникс, как украинская нация, ну и отстроили все наши города. У ПЦО впевнені, війна не може завадити українцям прославляти Воскресіння Христове. Святкування перемоги життя важливе в умовах війни. Перш ніж воскреснути з мертвих, Христос пройшов шлях страждань, але його воскресіння символізує перемогу світла над темрявою. Ольга Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Через наближеність Криворіжжя до лінії фронту військова адміністрація вирішила не скасовувати комендантську годину в ніч з суботи на неділю. Вона діятиме з 22 до 5. Аналогічне розпорядження видала й Нікопольська районна військова адміністрація. З 22-23 квітня до 5-24 квітня на території району, зокрема й Нікополя, діятиме комендантська година. Темної пори доби дотримуватимуться й режиму світломаскування. Вуличне освітлення буде вимкнене. У документі зазначається, релігійним громадам необхідно передбачити проведення святкових заходів 23 квітня до 21, а 24 квітня із 6. 12 тисяч пасок мешканцям та захисникам Харкова передало Дніпро. Багато містян мають друзів у Харкові. Там отримували освіту, закохувалися і проводили вікенди родинами. Сьогодні місту-герою потрібна підтримка. Дніпро одним із перших відгукується на заклики про допомогу. Зокрема, ми одним із перших долучилися до евакуації тварин з Фельдман-екопарку. Тепер з побажаннями якнайшвидшого миру надіслали харків'янам паски до Великодня. Мы молимся за Харьков, мы поддерживаем Харьков, мы всегда с Харьковом, мы очень любим Харьков. Харьковчане – это наши братья, и я надеюсь, что когда эта страшная война закончится, мы все будем ездить в наш любимый Харьков, посещать прекрасные парки и продолжать с харьковчанами дружить. Що робити, отримавши поранення під час авіанальоту, ракетного чи артобстрілу? Та який алгоритм дій взаємодопомоги під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій? Рятувальники Дніпропетровщини пройшли тренінг з надання екстреної домедичної допомоги. Навички відпрацьовували разом з лікарями екстренки та пожежними парамедиками Великобританії. Лише за перший місяць війни під час виконання рятувальних робіт в Україні загинув 21 рятувальник, ще 47 – травмовані. What's the first thing I can do to stop this bleeding? У пола прям дуже сильно йде кров із руки, що перше ми будемо робити? How can I stop him from bleeding? Pinch. Pinch? Pinch. Yeah, yeah. Direct pressure. So pinch on the wound. Okay. So I'm plugging the hole. Тобто перше це пряме давлення на рану, зажати рану. І добрі новини про наших рятувальників, які потрапили під ракетний обстріл 10 квітня. Речниця ДСНС області Євгенія Дудка, яка отримала найтяжчі поранення, вперше вийшла на зв'язок з лікарні. У соцмережі дівчина опублікувала пост зі словами вдячності всім, хто її підтримував та молився за неї. Нагадаємо, 10 квітня окупанти з повітря атакували Дніпровський аеропорт. У результаті постраждали 5 ДСНСників. У Дніпрі від початку війни компанія друзів-столярів зосередила зусилля на виготовленні ліжок. Логістика проста – сировина, обробка, збір, доставка. Переважно працюють для шелтерів, де знаходять притулок переселенці. Аби зекономити простір, майстри роблять ліжка двоповерховими. Деталі у наступному сюжеті. Зручні та дебелі. За таким принципом столяри-аматори вже більш ніж місяць виготовляють ліжка. Вони досить міцні. Ми робили їх і для військових. Там такі нормальні міцні чоловіки. Нарікань я не чув. Самі благодарності. Спочатку облаштували спальні місця для тероборони і ЗСУ. Тепер допомагають переселенцям. Так склалося, що в першу чергу це біженці, переміщені особи. Менше для військових, тому що в полі це не його не поставиш, тому це якісь розташування. Майже завжди там вже є якісь спальні місця. Допомагає Сергію його товариш. Андрій 18 років працював аудитором. Нині збирає конструкції та сверлить. Відкинувся свою ручку і папірці, взяв шуруповерт. Під час воєнного стану мої послуги зараз нікому не потрібні. А вільний час є, що можна присвятити його добрій справі. У середньому хлопці майструють до 30 ліжок на день. Збирати конструкції, кажуть, справа не хитра. Зібрати 4 спальні місця, 2 кровати, скріпити їх разом, десь 15 хвилин, якщо добре працювати, без перекурів. Якщо воно скріплене, то
виходить якось більше місця чи що. От, і якось легше, рідніше. Готові ліжка до шелтерів. Один з прихистків Дніпра вже отримав від дніпровських столярів майже 150 спальних місць. Та волонтерські центри розширюються, і нові ліжка конче потрібні. В цьому центрі основне поміщення – це холл. Здесь планується 50 чоловік. Мы хотим здесь поставить 15 кроватей, это будет 30 человек. И в других комнатах еще доставить, то есть это будут отдельные комнаты, чтобы там было плюс 20. Душ. Нам нужно сейчас доставить душевую кабинку. Сегодня мы покупаем бойлер, чтобы была горячая вода. То есть через пару дней мы уже открываемся. Наразі на Дніпропетровщині офіційно зареєстровано понад 135 тисяч переселенців. Тож замовлення від волонтерів на ліжка є щодня. Нині майстрам потрібні матеріали. Аби допомогти сировиною, звертайтеся за номером 067 567 6503. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Маємо пам'ятати, чат-бот «Відлік 24.02», де кожен українець може публікувати свої історії про війну, поповнився новими розділами. До вже існуючих додали ще два – «Моє життя зараз» та «Людина, яка мене вразила». Нагадаємо, чат-бот створили на початку квітня за ініціативою Олени Зеленської. За минулий тиждень кількість історій, надісланих до боту, суттєво зросла, тому перша леді України запропонувала розділити їх на більше розділів. У розповідях багато емоцій, почуттів та бажань. Тож Олена Зеленська закликала українців й надалі ділитися пережитим і разом писати історію нашої спільної перемоги. Понад 60% жителів планети вважають, що Росія – загроза для їхньої країни. Такі дані отримала у новому дослідженні компанія Ipsos. Його провели онлайн у 27 країнах світу. Опитування показало, понад 70% людей згодні з тим, що їхні держави мають приймати українських біженців. Найвищі показники – у Швеції, Нідерландах, Іспанії та Польщі. А 17% опитаних підтримують відправку на підтримку України власних військ. Фашизм 21-го століття. В українську Вікіпедію додали статтю про рашизм. Цей термін – різновид тоталітарної ідеології, що базується на основних засадах фашизму і сталінізму. Він є обґрунтуванням варварської геополітики РФ, спрямованої на окупацію та анексію територій інших держав. Часто позначається штампом «збирання земель руських». В основі рашизму, який уже цілком сформувався в офіційну ідеологію країни-агресорки, лежать заперечення сили права і затвердження права сили, неповага до суверенітету сусідів і самоствердження через свавілля і насильство. Статтю про рашизм в онлайн-енциклопедії вже переклали на 25 мов. Скасувати російське свято і перенести на іншу дату. На сайті Верховної Ради України з'явився новий законопроєкт. Група нардепів пропонує перенести День перемоги з 9 на 8 травня. На думку ініціаторів документа, в Україні відзначати День перемоги над нацизмом разом з Росією неприпустимо, особливо після її підлого нападу на нашу державу. Тим більше йдеться в законопроєкті, дату 9 травня визначив СРСР, а правонаступницею Радянського Союзу стала РФ і продовжує використовувати День перемоги як інструмент пропаганди і досягнення політичних цілей. Україна ж має відзначати цей день разом із цивілізованим світом, а 9 травня разом з державами-членами ЄС святкувати День Європи. Понад 30 вулиць Дніпра перейменують на честь українських міст і символів війни. Таке рішення одностайно ухвалили депутати міськради на позачерговій сесії. Всі топоніми, що змінять, мали назви, пов'язані з країною-агресоркою. Так, замість Біломорської у Дніпрі з'явиться вулиця Чорнобаївська, а Абхазьку перейменують на Ірпеньську. Провулок Буряцький стане Бучанським, а Московський – Азовсталі. У міськраді кажуть, це не остаточний перелік. Для жителей города это не будет составлять никаких проблем, я имею в виду, в плане там, перерегистрации документов, каких-то дополнительных расходов, никаких не будет неудобств. В принципе, мы уже проходили эту историю в связи с переименованиями, связанными с декоммунизацией. Было по этому поводу много спекуляций, что это дополнительная нагрузка на городской бюджет, но сейчас опыт показал, что никаких дополнительных расходов не будет.
Дерусифікують і вулиці Кривого Рогу. Городяни підтримали петицію щодо перейменування. Звернення набрало необхідну кількість голосів і тепер ініціативу мають розглянути депутати на найближчій сесії міськради. Для початку пропонують перейменувати 10 топонімів та роботи у Кривому Розі з дерусифікації «Сила Селенна». За попередньою інформацією, там налічується більш ніж 600 об'єктів, назви яких пов'язані з Росією. Starlink тепер доступний усім українцям. Таке рішення ухвалила Нацкомісія з державного регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Дозвіл на використання супутникового інтернету діятиме лише на період воєнного стану. Зазначимо, раніше технології від Ілона Маска були лише у розпорядженні військових. Наразі в Україні вже понад 10 тисяч станцій Starlink. Але є й нюанс – підключення до системи платне. Комплект для обладнання коштує майже $600, а щомісячна плата – $110. Це трохи більше 3 тисяч гривень. Середня швидкість завантаження – майже 100 мегабіт на секунду. Національним регулятором було прийнято рішення, яке дозволяє на період військового стану використовувати зазначені термінали всіми охочими та всіми громадянами України та всіми органами і підприємствами будь-якої форми власності. Зазначу, що до цього також не було заборони, як дехто це почав писати і намагатись дискредитувати саму ідею, але були нормативні обмеження щодо їх використання, які ми на сьогодні усунули. Всі товари в наявності, проблем з поставками немає. Провідна українська продуктова корпорація АТБ з першого дня війни тримає гуманітарний фронт. Магазини торговельної мережі не лише забезпечують українців харчами, а й збирають та передають допомогу для наших захисників. За місяць накопичили більш ніж 100 тонн харчів, а також понад 10 тисяч тонн медикаментів та інших непродовольчих товарів. Магазини у Дніпропетровській області працюють у посиленому режимі і не зачинялись ні на хвилину. Єдине, ввели обмеження на кількість придбаних товарів на одного покупця, адже у перші тижні війни люди розкупили всі запаси, що були. І поки поновили поставки, певні товари були відсутні. Зараз усі полиці заповнені. На сьогодні дійсно є обмеження щодо придбання соціальної категорії продукції. Ми це ввели буквально з перших днів початку військової агресії, розуміючи той шалений попит, який був з боку наших покупців, з боку населення щодо саме цієї категорії продукції. На сьогодні мається на увазі, ми обмежили можливість придбання соціальних груп товарів не більше 2 одиниць для одного покупця. І це також, можна казати, вплинуло на певну стабілізацію наявності цієї продукції на полках наших магазинів і можливості придбання цієї продукції якомога більшому кількості наших покупців. Працевлаштування у війну. За майже 2 місяці активних бойових дій роботу на Дніпропетровщині знайшли тисячі безробітних. Найчастіше люди влаштовуються на сільгосппідприємства. Працюють трактористами, водіями, підсобними робітниками, охоронцями. А ще у сфері обслуговування – кухарями, продавцями та бухгалтерами, зазначають в обласному центрі зайнятості. Зараз у його базі понад 1300 вакансій. Є роботодавці, які одночасно з роботою надають і житло. Є також пропозиції для людей з інвалідністю. Статус безробітного можна отримати, звернувшись до найближчого центру зайнятості або оформити заявку в застосунку «Дія». До служби зайнятості звернулись і отримали статус понад 7 тисяч шукачів роботи. Більше 6 отримує допомогу по безробіттю. За цей період близько 5 тисяч працевлаштувалось, але ми розуміємо, що це ті люди, які реєструвались і до військового стану. Якщо говорити про внутрішньопереміщених осіб, то сьогодні до нас звернулося 736 безробітних з інших територій України. На вступний тест до вишу зареєструвалося понад 30 тисяч абітурієнтів Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Майбутнім вступникам залишається у травні підтвердити намір складати тест на своїй інформаційній сторінці учасника ЗНО, а ще повідомити регіону, якому перебуватимуть у липні. Зараз у Дніпропетровському регіональному центрі оцінювання якості освіти обробляють документи майбутніх абітурієнтів. Нагадаємо, цьогоріч вступники до вишу замість ЗНО
ЗНО складатимуть національний мультипредметний тест. Він міститиме 60 завдань з української мови, математики та історії України. На виконання тесту – 1,5 години. Бестселер української кухні – візитівка культури. Страва, яку смакують у кожній нашій родині. Український борщ не має аналогів у жодній кухні світу. На кулінарний витвір вже неодноразово зазіхали росіяни, приписуючи його собі. Проте їхні щі і поруч не стояли. Нещодавно представниця російського МЗС Марія Захарова навіть звинуватила українську страву у нацизмі. Поки одні забувають прийняти ліки і верзуть нісенітницю, ми своє робимо. Зварили смачний український борщ із секретним інгредієнтом. Смакувала його наша Ольга Величко. З грибами чи квасолею, на квасі чи баранячих реберцях, з томатами чи рибою. Готують навіть із грушею, чорносливом та кульбабками. Усе це про український борщ. Існують тисячі, а можливо й мільйони різновидів приготування нашої національної страви. У кожної хазяйки свій борщ. Пані Наталя готує щонайменше 4 види борщу. Цього разу варить традиційний червоний на буряці. Сама його називає магдалинівським, бо це борщ із секретним інгредієнтом. Про родзинку трохи згодом, а поки… Починаємо різати бурячок. Наталя каже, свій перший борщ зварила ще в 9 років. З того часу, які тільки види перших страв не готувала. Та найчастіше варить саме борщ. Каже, з'їси тарілку борщу і вистачить на день. До речі, борщ вже за крок до включення у список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ймовірніше, ця новина стала поперек горла росіян. Адже днями прес-секретарка російського МЗС Марія Захарова звинуватила наш борщ у нацизмі. За її словами, Україна не поділилася стравою з Росією. Та ще й обурилася, що в кулінарних книгах борщ називають українським. Нельзя було ділитися борщом. Ну нельзя. Він должен був принадлежати тільки кому-то одному. Вот только кому-то одному, какому-то одному народу, одной национальности. А так, чтобы он был общий, и чтобы в каждом городе или в каждом регионе каждая хозяйка могла приготовить его по-своему, нет. Я просто разів 10 послухала, что вона каже, я, вибачте, я не второпала. Це ж наш російський борщ. Та що це за дурня? Я, чесно кажучи, щі не їла. Ніколи. Мені пропонували, і в Росії я була кілька разів. Я не люблю, мені навіть запах неприємний. От борщ теж буква ще, але це борщ, а то хі, щось таке. Один такий шедевр російської кухні українці знайшли на Чернігівщині, звідки окупанти накивали п'ятами. Рашисти свій недоборщ притягли із собою у 3-літровій банці. Люди кажуть, таке й мишам соромно давати. Ось. Подивіться, ще одна блювота російського виробництва. Ось так кормлять другу армію світу. Ну а тепер від дешевої підробки повертаємось до смачного оригіналу. З бульйону Наталя вже дістала та розім'яла м'ясо, у каструлю вкинула буряк, за ним подрібнену яловичину. Тепер черга картоплі, а за нею моркви та капусти. Капуста повинна бути плотненька, щоб вона трошечки не була, вона варена, але трошечки хрумтіти повинна. А вже коли постояв, настоявся на другий день, я любитель другого дня борщу, от, тоді це не просто капуста, це їси і пальчики цілуєш. Занурюємо картоплю, нарізаємо цибулю. Чим мільче, тим вона краще вижарюється, вона, як кажуть, потім в горлі не застряватиме. Борщ вариться, а тим часом розкриваємо таємницю магдалинівського борщу. Секретний інгредієнт – старе сало. Сало ням-ням. Можу до борща не дожити. Декілька шматочків нарізаємо в пательню, а ще один – у товканку. Туди ж додаємо часник. Так наш борщ стане духмяним та насиченим. Воно як масличко. Ось його можна брати і дійсно на хліб намазувати. Дуже теж смачно. Ось саме це ми будемо кидати в борщ. Наталя каже, смаку борщу додають не лише свіжі продукти. Ще важливо нарізати овочі дрібненько. Останній штрих – капуста, засмажка, подрібнена зелень. Борщ кипить. Добре кипить. Перемішали. Подивились, який він гарнесенький. Спробували останнього разу, який він вам на сіль, на все остальне. Все,
Борщ готовий. Український борщ об'єднує весь світ. Голівудський актор та режисер Лів Шрайбер готував борщ для українських переселенців у Перемишлі. У народі кажуть, далеко куцому до зайця. Так і російським щі – до українського борщу. Їм за поребріком тільки й залишається давитися слиною. Бо борщ завжди був, є і буде українським. Смачного! Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Був Путін, став Еберхофер. У парку дикої природи в Баварії кабану дали нове ім'я. 3 роки тому його назвали Путіним через російське походження та значні розміри. Він важить практично 200 кілограмів. Це втричі більше, ніж типовий кабан з Німеччини. Однак через звірства російських окупантів в Україні власник звіринця вирішив змінити прізвисько тварини. Зоопарк шукав назвисько кабану через соцмережі. Люди прислали майже 2700 пропозицій. Зрештою, кабана назвали Еберхофером на честь поліцейського з популярної в Баварії серії книг. Церемонія перейменування пройшла урочисто. Кабана пригостили тортом з марципаном і бісквітом, прикрашеним 5 усміхненими пацями. А на Миколаївщині службовий пес окупантів перейшов на бік України. Він вижив у бою, після якого його знайшли місцеві. Далі хвостатий на прізвисько Колбін потрапив до наших військових. З вівчарки зняли нашийники з триколором та наділи новий з тризубом. Тепер пес проходить службу в кінологічному підрозділі однієї з частин Миколаєва і готується захищати Україну від російських загарбників. І інформація на сам кінець. У Верховній Раді України підтримали законопроєкт Володимира Зеленського про подовження воєнного стану в країні до 25 травня. Сподіваємося, скоро нам воєнний стан не знадобиться, адже над Україною буде мирне небо. Ми незламні, бо ми разом. Крокуємо впевнено до перемоги. Все буде Україна!